слюсався Шко. Як вам сказати, не моє гайки крутити. А мене душа лежить до музики. Прийде підкорити. Хочеться попасти в шоу-бізнес, подивитися, як люди живуть там. Бурхливий океан шоу-бізу. Ви кажете, що одні акули. А я буду дельфінчиком серед них усіх. У суботу о 19-й. Зараз в двох видах вийшов і всіх порвав. Сміливий дельфінчик на X-факторі.